Сальні блок стукає. Отак от людинка каже, щось торохтить таке страшне. А тут виявляється відкручений болтик. І тут в сальні блокові сама різьба. Ну тут або хтось перед цим недостатньо потужною затягнув, або ж повпливав якось на це все діло нещодавній парад планет. Це у нас, не сказав, до речі, Берлінго. І тепер доведеться оцей важіль знімати і оцього сальні блока замінювати, бо різьби вже тут немає. А ні, просто болтик короткуватий. Різьби ще повно, а не вистачило. Ну, таке.